Рівень небезпеки жовтий. В Україні погіршується епідеміологічна ситуація з коронавірусом. За попередньою інформацією, вже з наступного тижня деякі регіони потраплять до жовтої карантинної зони, кажуть фахівці. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 150 нових випадків захворювання на ковід. Загалом в області від початку пандемії корону діагностували у понад 140 тисяч мешканців. Найбільше підвищений рівень захворюваності у нас на 11 територіях нашої області. Це Кривий Ріг, Марганець, Нікополь, Новомосковськ, Павлоград, Першотравенськ, місто Покров, Тернівка і три райони – Нікопольський, Петропавлівський і Широківський. На сьогодні ми маємо майже 2000 активних хворих на коронавірус. Із них лікуються в стаціонарі 472 людини і 1500 лікуються амбулаторно. Спеціалісти наголошують, одна з головних причин поширення коронавірусної недуги – відмова від вакцинації. Наразі в реанімаційних відділеннях госпітальних баз перебувають майже 500 пацієнтів. 97% з них не мають щеплення від ковіду, повідомляють у Дніпропетровській облдержадміністрації. Загалом від початку вакцинальної кампанії в області одну дозу вакцини отримали більш як 500 000 людей. Вакциновані повністю – 360 тисяч. Наразі в регіоні працюють 30 центрів вакцинації. На сьогодні ми маємо 4 види вакцин. Це комірнаті Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca і Moderna. Із них Moderna здійснюється ревакцинація, тобто щеплення другою дозою. 3 види вакцин у нас є в достатній кількості. Більше, ніж 530 тисяч доз ми маємо на залишку. Нагадаємо, жовта карантинна зона передбачає заборону на проведення масових заходів за участю більш як однієї людини на 4 квадратних метри. У спортзалах і фітнес-центрах на одного спортсмена повинно бути 10 квадратних метрів, а кінотеатри та інші заклади культури мають бути заповнені лише наполовину. Марія Требушенко, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».